Світлана Тарасяк прийшла у відділення виїзного ЦНАПу, яке розміщене у бізнес-центрі на вулиці Науковій. Жінка подає документи, аби отримати компенсацію з міського бюджету за вибите вікно внаслідок ракетного удару по місту 15 лютого. У нас пошкоджено тільки один балконний блок на цю сторону, що на центральну дорогу, то ми вже його замовили. Дуже швидко позбирали всі папери, копії акт обстеження вже взяли, от здаю дівчаткам папери. Все, дуже швидко. Вибуховою хвилею також пошкоджено вікна у квартирі Ольги Бондар. Вікна не вибито повністю, але вони не є герметичними, каже жінка. Вона тоді якраз перебувала у кімнаті. Боже, як воно блисне. Раз, другий, третій, тисяча червоне небо, фейерверк. Син як летів до хати. Ви чого шукати? Бігом з хати. Ой, Боже, а я не знаю, що робити. Та й вибігати, що вже вибігла. Тут люди стоять на вулиці, все. Ну, вже пролетіли ці ракети. Загалом після ракетного удару було пошкоджено близько 400 вікон у 16 будинках. Про це в день події повідомив міський голова Львова Андрій Садовий. За 5 днів роботи виїзного ЦНАПу туди звернулось близько 200 людей за консультаціями. Заяви на відшкодування подали 32 людини. Про це повідомив директор міського департаменту житлового господарства Орест Тимчишин. Проведено обстеження. На сьогоднішній день ми маємо інформацію по 2 будинках по пошкодженнях покрівель. От і готується зараз експертні обстеження, відповідна документація для того, щоб винести це питання на засідання міської комісії і отримати кошти з резервного фонду для відновлення покрівель. Нагадаю, вранці 15 лютого росіяни завдали по місту удару ракетами. Одна з них влучила в об'єкт критичної інфраструктури. Іванка Дусько, Анатолій Корячук, Суспільне новини, Львів.